Жителі Ужгородського мікрорайону Горяни протягом останніх років активно відстоювали відділення «Укрпошти» в своєму районі. Навіть попри аварійний стан будівлі вдалося домогтися в місцевої влади зробити поточний ремонт, аби відділення і надалі працювало. Однак вже близько двох тижнів тут зачинені двері. У 2016 році завдяки директору закарпатської філії пану Витку проведено поточний та капітальний частковий ремонт поштового відділення з зв'язку нового інвентарного обладнання, як фасаду, так і внутрі приміщення, і частково було поміняно відповідно електропроводку. Це питання нас задовільняло, але орієнтовно тижні-два назад нам пані Марія Сирохман, працівниця поштового відділення, повідомила про те, що поштове відділення в Горянах закривають. Офіційних причин закриття відділення люди не знають. Кажуть, зі слів працівників, на цей час нема людини на посаду керівника відділення. Це, в свою чергу, призводить до незручностей для місцевих мешканців. Це більше 5 тисяч ужгородців, які повинні тепер долати не один кілометр до найближчого відділення. Ми ходили, газ, за світло, за все платили туди, і газету виписати, і чи якісь відкритки з святом купити з поздоровленням. Найбі була відкрита пошта, бо треба нам платити, але за газ, за електрику, за вшитку треба платити. А не ай пензії достаємо тут. Зустали ми, а не тоді квітанції, де треба буде йти навіть, не знаю я навіть. Чула вже щось у Дравці, та я у Дравці як пійду, туди муся йти, аж вугало, а я не ходжу нікде, мене не пагали, до сусідки, кіть зайду далі, не йду нікде, бо не можу ходити, бо в мене з позвоночником проблеми. А це вже інший район Ужгорода, так званий Новий. Спальний мікрорайон – один із найбільших в місті. Послугами «Укрпошти» їх забезпечувало 9-те відділення, яке так само наразі закрите. Його відкрили у 2001 році. Це дуже важко шукали підходяще приміщення. За допомогою органу місцевого самоврядування це відділення було відкрите департаменту міського господарства. Воно обслуговує ряд мікрорайонів, в тому числі і новий мікрорайон, де взагалі відсутня пошта. Зі слів мешканців, відділення призупинило роботу по тій же причині, що й у мікрорайоні Горяни. Наразі люди не знають, чи працюватиме воно взагалі, та розповідають, наскільки відділення важливе. Адже в районі багато мешканців похилого віку, які практично кожного дня були відвідувачами поштового відділення. Газети, журнали, квитанції, все платила, все було добре, удобно. А зараз закрили дуже плохо, дуже тяжело. Несподручно туди ходити на 15-те і далі. А тут було дуже добре. Тут мешканці нашого будинку і не лише прилеглих будинків оплачували комунальні послуги. І взагалі можна було купити кореспонденцію, піти взяти посилку, будь-що. А зараз, якщо закриють, це буде дуже погано. Це район спальний, і тут знаходиться дуже багато пенсіонерів, старих людей, які мали змогу прийти сюди отримати пенсію. Це не досить далеко, щоб не піти самому, а ходити старим людям потрібно. Далеко піти вони не можуть, а тут близенько. Повинні люди якось думати про старих. Якщо не будуть пам'ятати про них, то, напевно, своєї старості не дочекаються хорошої. Я б хотіла сказати, що і комунальні послуги, і преса, все це потрібно. І спілкування старих потрібно. Вони приходять сюди, вони не лише отримують тут свої пенсії, але вони тут і спілкуються. Так чи інакше, однак ужгородцям наразі доведеться долати неабиякі відстані, аби скористатися послугами «Укрпошти». Враховуючи початок місяця, люди сплачують за комунальні послуги і тепер повинні долати кілька кілометрів до найближчих відділень або ж скористатися послугами банку, заплативши при цьому комісійний збір.